із камери при першому 20-хвилинний відеоролик із порадами і рекомендаціями, які платформи, програми і ресурси простіші в застосуванні для дистанційного навчання, вчитель інформатики Хмельницької першої гімназії Віктор Филонюк каже, знімав між першою та другою хвилями пандемії коронавірусу. Вдома працював, вдома на домашньому комп'ютері. Там відеоролик весь, боюсь помилитись, там до 20 хвилин, але знімався він в межах 5 годин. Учитель каже, гадки не мав, що його відеописівник набуде такої популярності. На початку переглядів було не так багато. І першочергово був призначений учням і, напевно, вчителям саме нашої школи. Свій відеоурок для дітей і дорослих, говорить Віктор Филонюк, записав, аби всім і кожному у гімназії не пояснювати кілька разів, що і як слід робити. Адже, каже, вчителі не мали досвіду проводити уроки онлайн, спілкуватися з учнями і батьками через монітор та перевіряти домашні завдання на гаджетах. Одні люди могли передивитись лише частинку і вже зрозуміти, про що йде мова, і вже далі самі пояснювати, що робити. А іншим потрібно було пояснювати ще неодноразово. Учитель розповідає, сучасні школярі швидко опановують IT-технології, навіть швидше, додає, ніж вчителі. Не поспориш, діти зараз в розвитку нас випереджають. Сьогодні в нас був дистанційний урок, і я запропонував розв'язок задачі, який був довший за той, який запропонував прямо під час уроку учень. Він виявився простішим, ми спробували ним скористатись, і розв'язок отримали швидше і краще. Віктор Филонюк створив на основі сучасних розробок платформу для вчителів і учнів гімназії. Учитель української мови і літератури Володимир Корнійчук каже, система проста, зрозуміла і нею легко користуватися. Та додає, завдяки розробкам колеги, які викладають інформатику, гуманітаріям не доводиться ламати мізки під час дистанційного навчання. Я по ходу змінюю роботу, використовую ті чи інші форми, методи, там в нас різноманіття є. Директор гімназії Святослав Ратушняк розповідає, для педагогів уроки, перевірка домашніх завдань та спілкування з учнями і батьками онлайн була дивиною, і запропонована вчителем інформатики платформа дозволила допомогти увійти в робочий ритм. Уявіть собі, 740 дітей, понад 60 педагогів опанували, зробили, що деякі вчителі працювали вдома, використовуючи телефони, тому що у них не було гаджетів. І враховуючи, що це вчителі якраз пенсійного віку, я взяв шкільні ноутбуки, і ми їх привезли безпосередньо до них додому, встановили програмне забезпечення, тобто й надали їм можливість працювати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Тобто кожна дитина